Любив море, багато присвятив цьому віршів, пісень і стихія близька. Корабель примар. Вже нам на ніщо нащадки. Тріщать мощі щогол, падають навзнаки, і вітрила вітер позривав з мотузок і розніс по світу разом із камбузом. Шторм, дев'ятий вал, чорт реве, аврал! І який добродій, мо сам Айвазовський вигадав пригодоньку нам цю крепку флотську. Капітан у вуз дує тільки-тілько, а я не боюсь, хоч і дно немілко, небо розкололи і в діряву вис хвилі, наче гори встали і зрослись, і у горлі сперло, хто зна, де той берег запливла у пекло проклята галера. І тоді місток капітанський луснув, немов із кісток розсипавсь над руски. Капітан у вуз вже й не диха, стерво. Я піду пройдусь, та й вернусь, як стихне вирва. Та немов піску насипав хто в кишені, вигрібав на сух водиці повні жмені. Зорі замело, ніби вже день судній, і на дно лягло, наче й не було, наче там й було наше вутле судно. Винесла вода на берег черевика, але от біда, вже без чоловіка. Тормосять акули, чрева розпоролі, і як вітром здуло кораблі на морі.